Пересадку кімнатної рослини варто починати із підбору горщика. По-перше, матеріал ємності. Нині використовувати можна і пластикові, і керамічні, і глиняні, і навіть дерев'яні. В чому преимущество кераміки? Це живе масло, так скажемо. Цвіти в ній добре себе чувствують, через кераміку вони дихають. В горшках нет у нас дырочек, это для того, чтобы растения ставиться или на пол, или же на подоконник, чтобы не было подтеков. Она более устойчивая, она тяжелая, она не двигается с места, и она сама по себе просто красивая. Та якщо ви обираєте кераміку без глазурованої середини, можливе зараження ґрунту різними новоутвореними бактеріями. Щоб дезінфікувати такий горщик перед посадкою, вимочіть в спеціальному розчині. Якщо внутрішня поверхня глазурована, ймовірність проникнення та виникнення бактерій менша. Щодо пластику, він краще зачув, тому що він легкий. Є такі рослини, от, наприклад, петунія. Потім сурфінія, їм більше підходять пластикові горшки. Друге, на що варто звернути увагу – розміри. Горшок має бути більше від предыдущого, рівно на 2 см, плюс-мінус. От, наприклад, таке рослиня, як зоміакулькас, він любить тісні горшки, тому що його, для його корневої системи у нього корні, як у картофеля. Йому чим тісніше, тим йому краще. От антуріум, рождественник, вони потребують узенькі горшочки. Орхидеи любят высокие горшки для стека воды. Широкие и низкие горшки любят сенсильерия. Для великих кімнатних квітів краще вибирати важкий горщик з отвором у дні і з піддоном. Тоді надлишки вологи витікатимуть і так вберігатиметься коріння від загнивання. І ще, дизайн також має відповідати інтер'єру кімнати.